Кількість аварій на Рівненщині за участі двоколісних транспортних засобів в порівнянні з минулим роком зросла майже на 90%. Лише в аваріях за участю мопедів вже загинуло 12 людей, 121 особа отримала травми різного ступеню важкості. Нині в області тривають оперативно-профілактичні заходи «Увага, мопедист». За два тижні, відколи увага інспекторів посилено прикута саме до цієї категорії водіїв, вони виявили 378 фактів порушення правил дорожнього руху. 66 водіїв керували двоколісними транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння. Водії часто не дбають про власну безпеку, забувають про шоломи, не дивляться по сторонах і перевищують швидкість. Керування двоколісними також транспортними засобами без мотошоломів – 78. Ну, навіть трапляються такі події, де вже є ДТП за участю мопеда з мотоциклом. Навіть вже в полі не розминаються наші такі учасники дорожнього руху. Поки водіїв зупиняють за порушення, але водії вже ініціювали перевірку, щоб виявити не лише водіїв-порушників, а й тих, хто незаконно реалізовує двоколісні. Перевірку планують провести уже в цьому кварталі. Це має бути комплекс спільно з ВДСБС, управління ВС Рівненської області. Також ми звернулися, підготовили лист пропозиції за підписом начальника ОВС полковником Щуруком щодо спільного відпрацювання, звернулися до Міністерства Міндоходів, де входить митниця і податкова, тому що потрібно брати весь комплекс заходів, яким чином вони потрапили на територію, а це не в наших повноваженнях вирішувати, і яким чином, якщо люди здійснюють цю торгівлю, яким чином вони здійснюють чи сплачують всі необхідні платежі, податки, збори і таке інше. Посилено мопедистів перевірятимуть ще до 17 серпня, але інспектори закликають водіїв мопедів не забувати щодня, вирушаючи на дорогу, одягати шоломи і бути дисциплінованими і уважними учасниками дорожнього руху.